Для енергетиків Рівненщини провели тренінг з безпеки праці. Усе, аби уникнути нещасних випадків. На таких заходах працівники обленерго доводять свої навички до автоматизму. Як саме? Бачив Владислав Стецюк. Перевіряється на герметичність. Ось таким чином. Чи немає пошкоджень? Так розпочався тренінг працівників Рівнеобленерго з безпеки праці. Спершу перевіряють, чи не ушкоджене спорядження. Це що означає, прокоментуйте? Що справний. Спрацьовує. Показчик правний. Можна перевіряти на напругу. Якщо немає можливості, перед перевіркою перевіряємо УПУ, спеціальний прибор. Заходи з перевірки спорядження проводяться для уникнення нещасних випадків. Основні ризики – це можна безпосередньо попасти під дію напруги, отримати ураження електричним струмом. Тому потрібно використовувати захисні засоби, каски, електричні рукавиці. Далі енергетики відключають лінію електропередач та перевіряють, чи відсутня напруга. Напруга відсутня. Вирішуємо заборону. Тепер бригада може приступити до гіпотетичного усунення аварії. Після до лінії електропередач подають напругу. Світлова індикація показала, що все включено, на лінії зараз напругу подали, схема відновлена. Щодня енергетики відключають і включають лінії електропередач, тому важливо довести роботу працівників до автоматизму. Зазвичай такі операції ми проводимо кожного дня, при аварійних ситуаціях, при планових роботах різних. Тому що це якби початкова основа нашої роботи, потрібно зняти напругу з мереж, де будемо працювати, підготувати безпечне робоче місце. Інженер з охорони праці Андрій Ордаш каже, такі навчання дуже важливі, особливо для працівників обленерго, адже працювати з напругою досить небезпечно. Для того ми проводимо ці навчання, тобто, щоб наші працівники правильно і безпечно виконували роботи без напруги, не попадали під напругу, а також верталися додому живими. Тренінги проводять з ініціативи Державної служби України з питань праці. Навчання проходять у різних сферах діяльності. Це не тільки галузь енергетики, а й різні галузі промисловості. І відбувається тренінг з імітацією робочих місць на місцях робочих, де проводяться роботи з підвищеної небезпеки, де існують високі ризики травмування працівників. Це і лісосічні роботи, і вантажопіднімальні роботи за допомогою машин, механізмів і інші. Такі тренінги в обленерго проводять періодично. Щотижня залучають різні бригади для підвищення рівня кваліфікації. Вже понад 1200 днів в Рівнеобленерго без нещасних випадків. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.